Вітаю вас з інформаційними підсумками. У студії працює Марія Гричко і ми розпочинаємо. Крадійне вдаха на Київщині злодій, якого спіймали на гарячому, намагався вкоротити собі віку. Кандидати-клони. Скільки центр виборчком зареєстрував кандидатів у нардепі із однаковими прізвищами. Та чи варто очікувати на зменшення цін на найпопулярніші овочі серед українців? У Чернігівській області потяг на смерть збив дівчину. Про це повідомили у правоохоронних органах. Сталося це у місті Шостка. Загибла 1996 року народження, переходила залізничні колії у невстановленому місці. Розпочато досудове розслідування за статтею порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного або повітряного транспорту. На Київщині злодій намагався накласти на себе руки на місці злочину. Його врятувала поліція охорони. У прес-службі головного управління Нацполіції області повідомляється, що 34-річний житель міста Яготин програв значні кошти і, щоб якось поліпшити матеріальне становище, вирішив обікрасти місцевий магазин. Він проник в універмаг і після того, як той закрився, намагався обікрасти пункт обміну грошей та інші відділи. Втім, потрапити йому туди не вдалося. Коли порушник хотів проникнути в ювелірний магазин, спрацювала сигналізація і за лічені хвилини наряд поліції охорони прибув до торгового закладу. Коли зловмисник побачив копів, він злякався і вирішив поранити себе канцелярським ножем. Втім, його затримали та надали медичну допомогу. Правоохоронці Донеччини викрили мережу фальшивих реабілітаційних центрів і звільнили з трудового рабства близько 100 чоловік. Правоохоронці повідомляють, що під час масштабних слідчо-оперативних заходів встановили 12 учасників організації на чолі з керівником, підозрюваних у незаконному позбавленні волі людей. Правоохоронці також оприлюднили фото з грошима, виявленими у злочинців, і буклети із так званою соціальною рекламою. А далі про заробітки ціною власного життя. У Польщі чоловіка, який знепритомнів на виробництві, вивезли до лісу за 130 кілометрів. Там його у робочому одязі знайшли лісники. Родина про смерть батька дізналася із соцмереж. Їм довелося власним коштом повертати загиблого на батьківщину. Подробиці історії далі у сюжеті. 36-річний Василь Чорней із Прикарпаття приїхав до Польщі 4 місяці тому на заробітки. Працював у столярному цеху у місті Новий Томишль. Щодня намагався контактувати з рідними, та раптом зв'язок з ним перервався. Чоловік працював у цеху з виробництва трун. Того дня, коли він зник, виявилось, що умови там були дуже важкі. Під час роботи йому стало зле, припускають, чоловік знепритомнів через високу температуру і пил у цеху. Працівники викликали власницю цеху, щоб надати допомогу непритомному чоловікові. Вона наказала всім завершити роботу. Днем пізніше чоловіка знайшли мертвим за 130 кілометрів від місця, де він працював. Власниця столярного цеху – 53-річна Гражина. Вона влаштовувала українців на роботу неофіційно і вирішила, що викликати швидку чоловікові небезпечніше, ніж вивезти його у ліс. Немає слів. Просто немає слів. Так не має бути. Незалежно, чи це поляк, чи німець, чи українець, потрібно надати допомогу. Власницю цеху уже заарештували на 3 місяці. Вона може потрапити за грати на 5 років. Та жінка не надала допомогу непритомному працівнику. Це по-перше. А по-друге, спробує заховати, спричинила його смерть. Польські видання пишуть, що позбути з тіла директорці допомагав ще один нелегальний працівник-українець, теж родом з Прикарпаття. Роботодавиця вивезла його в ліс за допомогою іншого українця. Він на її прохання завіз померле тіло до лісу, викинув там і потім втік до іншого воєводства Польщі. Рідним Василя про його смерть ніхто не повідомив. Про це вони дізнались випадково. Із соцмереж. Всі казали нам 3-4 години, і його вже тіло мали анулювати, тому що він вже як безвісті пропавший рахував. На 4-ту добу ми тільки дізналися і то з соціальних мереж. Аби підтримати родину загиблого Василя у Польщі, організували збір коштів. Про це закликав екс-консул України у Познані Вітольд Хоровський. Чоловік помер у день народження своєї донечки, яка так і не дочекалась вітального дзвінка від батька. Родина з 3 малими дітьми залишилась без голови сім'ї. Новини «Правда тут».
Поліцейські Буковини та сусідніх областей продовжують пошуки Анни Пілявської. Нагадаємо, жінка є матір'ю дворічного хлопчика, якого знайдено 27 червня мертвим у валізі на околиці Чернівців. Правоохоронці опитали мешканців будинків, вилучили відеозаписи з камер зовнішнього спостереження та інші речові докази, які можуть мати значення для розслідування. Наразі відомо, що Анна Пілявська приїхала до Чернівців приблизно місяць тому і проживала разом із сином в орендованому помешканні. Також встановлено, що в ніч з 26 на 27 червня жінка самостійно доставила валізу із тілом сина на місце, де його в подальшому було знайдено перехожими. Крім цього, копи заперечили поширену інформацію про численні сліди побоїв, які нібито були на тілі дитини. Під час судово-медичної експертизи на тілі хлопчика не виявлено ознак насильницької смерті. В результаті проведеного розтину тіла хлопчика явних ознак, які вказували на насильницький характер настання його смерті, встановлено не було. Але разом з тим проводяться додаткові види досліджень, які нам кажуть про дійсну причину смерті. Тим часом у столиці невідомі намагаються виселити мешканців одного із гуртожитків. Люди вже кілька місяців поспіль живуть у жахливих умовах, їм відрізають електропостачання, газ та навіть воду. А готувати їжу для своєї малечі місцеві матусі змушені просто на вулиці в оточенні невідомих молодиків. Тож, хто та чому намагається позбавити людей квадратних метрів, далі продовжать наші кореспонденти. Да, Анечка, наше утро починається не з кофе, да? Третю добу без газу, а до того ще місяць без світла. Перезимувати з малолітніми дітьми взагалі довелося без опалення. На вхідних дверях, ба більше, навіть на евакуаційних виходах встановлені грати. Саме в таких умовах живуть власники кімнат з одного з столичних гуртожитків. Вчора питалися, кстати, нам відключити воду. Приїхали з водоканалу. Неодноразово, не знаю, хто давить і хто дає команду, щоб ці люди окружали цей гуртожиток, ми не спимо. У робочі години, поки власників не було у своїх помешканнях, невідомі, що оселилися на першому поверсі гуртожитку, власноруч позривали лічильники газу. Та страшніше те, що у той час без дорослих у будинку перебували діти. Дом мог взорватися, діти могли взорватися. Ну, тут всі люди, які тут були, могли взорватися. Сейчас мы без газа, без электричества. Завтрак мы готовили детям на костре, на улице. Дети боялись кушать, потому что им непривычно было. Почему? Им сложно мне. Маме сложно детям объяснить, почему. Я их вывожу на улицу, разогреваю на костре еду і заставляю кушати іменно в таких условиях. З'ясовано, що охоронна служба «Фенікс» запустила невідомих людей та виламувала двері в кухнях, де були демонтовані газові лічильники. Представники охоронної служби «Фенікс» відмовились надавати будь-які дані. Проявивши ніби розуміння до людей, «Київміськбуд» пропонує кожному переїхати до іншої будівлі. Утім, люди стверджують, документи, що їм дають на підпис, фіктивні. Нам предлагають по договору. Договір найм, який, ну, це те ж саме, як вулиця. Та несправжнім є і головний звіт, що нібито підтверджує аварійність будинку та мав би виправдати діяльність «Київміськбуду». Доказів жодного аварійності немає. Рішення суду буде тільки у понеділок. До рішення суду, до цих людей взагалі ніхто не має підходити. Наче будинок в аварійному стані, хоча експертизу ніхто не бачив. І якби дійсно така експертиза була, то могла б поліція приїхати і сказати: друзі, ось експертиза, будь ласка, виселіться. Будинок в нормальному стані. А це вони недавно вивісили свої борги, ну, ще які вони не оплачували по водоканалу, вивісили на нас ці борги. Протрест «Київміськбуд-2». Упродовж примусового витіснення людей на клич про допомогу відреагував депутат Київради Володимир Назаренко. Та після декількох спроб вирішити проблему дипломатичним шляхом депутат отримав від фірми «Фенікс» погрозу, а саме умисно підпало його автівки. Проігнорував проблему і столичний мер Віталій Кличко, що за думкою мешканців доводить лояльність влади до незаконного захоплення їхнього будинку. Марина Кирилюк, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут». У районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 7 збройних провокацій з боку російсько-окупаційних військ. 6 з них відбулися на Луганському напрямку. Про це повідомив прес-секретар Міністерства оборони Олександр Мотузяник. За його словами, окупанти активно застосовують міномети калібрів, заборонених мінськими домовленостями, а також ствольну артилерію. Більшість обстрілів зафіксовано сьогодні на Луганському напрямку. Там під вогонь противника з початку поточної доби 4 рази потрапляли позиції українських військ біля Новолуганського.
Починаючи з ночі і до ранку, окупанти встигли витратити 38 артилерійських снарядів калібром 122 мм, 38 мін 120-го калібру, а також близько 40 мінометних боєприпасів калібром 82 мм. На 43 мажоритарних округах зареєстровано 66 однофамільців кандидатів у народні депутати України. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. На деяких округах ЦВК зареєструвала одразу кількох кандидатів із однаковими прізвищами. Так, в Одесі на 133 окрузі зареєстровано відразу 4 кандидати із прізвищем Баранський. При цьому двоє з них – Віталій. Один Баранський – Віталій висувається від опозиційного блоку, Баранський – Віктор – від опозиційної платформи «За життя». Ще двоє Баранських – самовисуванці. У Київській області в 92-му окрузі зареєстровано 4 кандидати на прізвище Гудзенко, з них троє – Віталії. У цьому ж окрузі зареєстровано 3 кандидати на ім'я Олександр Ференс, які відрізняються тільки по батькові – Борисович, Володимирович і Петрович. Служба безпеки України обіцяє перевірити 4 українців, які були у полоні на непідконтрольних територіях, а вчора були звільнені і повернулися додому. Як повідомила речниця СБУ Лена Гітлянська, є стандартна процедура, яку здійснюють стосовно всіх звільнених. До Дмитра Великого, якого бойовики передали куму російського президента Віктору Медведчуку, вже навідались представники служби. Його затримали. Після СБУ Великого відвезли у військову прокуратуру і звідти відвезли у відділення поліції до Павлограда. Сам полонений зазначив, що відмовлявся відповідати на питання без адвоката, а до нього не могли додзвонитися. Нагадаю, Дмитро Великий потрапив у полон у вересні 2016-го. Про нього мало що відомо, але в базі розшуку миротворця він зазначився як дезертир. Конституція України 23, надто юна у порівнянні із 200-літнім основним законом США чи найстарішим у світі Сан-Марино, ухваленому у 17 столітті. Однак, з огляду на молоду незалежну нашу країну, не так вже й мало. Європейці свого часу оцінили нашу Конституцію як одну із найкращих, в Україні ж її часто називають недосконалою. Та чи могли українці отримати інакшу Конституцію 23 роки тому, в яких муках народжувався основний закон країни, та чи можна нині зробити його кращим? Ексклюзивний погляд від першого президента України Леоніда Кравчука та спікера тодішнього парламенту Олександра Мороза. «28 червня 1996 року під гучні оплески стомлених депутатів народився основний закон України. Однак його підготовка розпочалася значно раніше. Ще при першому президентові Леоніду Кравчуку. З отриманням незалежності зрозуміли, що стара так звана Брежнівська конституція віджила своє. Разом із тодішнім спікером парламенту президент очолив конституційну комісію. Пригадує, робота йшла дуже складно і гальмувалася. Ми розійшлися в поглядах з головою Верховної Ради Іваном Степановичем Плющем. Він підтримав стару форму правління. Тобто, щоб виконкоми рад взяли на себе виконавську владу, ну і, власне кажучи, нічого не змінювалося. Робота продовжилась у 94-му році, коли Конституційну комісію очолив президент Леонід Кучма та спікер Ради Олександр Мороз. І конфронтації розгорілися з новою силою. Мало хто здогадується, що ми могли мати інакшу Конституцію. І, можливо, двопалатний парламент, обмежений у повноваженнях, про який зараз говорить і новообраний гарант. Саме на такому проєкті закону наполягав Кучма. Варіант, який пропонували прибічники президента, був, по суті, юридичним формуванням диктатури. І він викликав навіть у його, скажімо так, тих, хто підтримував його у парламенті, спротив, тому що всі бачили, до чого йдеться. Варіант цей був нав'язаний парламенту для розгляду і у березні 96-го року він був відкинутий. До літа 1996-го парламент напрацював в проєкті Конституції 6 тисяч поправок. Однак президент робить хід конем і видає 26 червня указ про проведення у вересні референдуму. На розсуд народу знову пропонує свій варіант Конституції. Навіщо це робите, запитаю?
Ми абсолютно ефективно працюємо над Конституцією. Вона буде прийнята ближчим часом. Ну, ми порадимося, каже, про це. Тим часом ввечері оголошується указ, виступає Кучма, що парламент не здатний прийняти, от таке інше, тому на вересень місяць призначається референдум. Просочилася інформація, що вже готовий і президентський указ про розпуск парламенту. Тож у народних депутатів не було іншого виходу, як проголосувати за Конституцію. Спікер парламенту прийме доленосне рішення і звернеться до депутатів. Сьогодні ми маємо змогу ухвалити, власне кажучи, Конституцію. Тільки в мене одна пропозиція, щоб ми засідання провели без розриву, одним засіданням, тобто щоб не вести реєстрацію. Цей день, а швидше ніч, війде в історію як конституційна. Вона була виснажливою і безсонною. Плилися інтриги, депутати сперечалися, ледь не відрами пили каву, але працювали в режимі нон-стоп, аби ухвалити закон. Довелося навіть відключити телефонну лінію з президентом, аби не втручався. Я питаю свого заступника, тоді Ткаченко, Олександр Миколаївич, в чому справа? Він каже, так він же диригує, Ємець. А ви можете зробити так, щоб телефон поламався, там не працював? Я не знаю, як він зробив, це не так просто, але телефон почав не працювати. Найбільш гостро стояло питання. Символи, прапор, герб і гімн. І третє питання, окремо мова, 10 стаття. Треба було знайти компроміс саме тут. Комуністи, яких було дуже багато в Верховній Раді, вони вимагали, щоб залишилось це, як було. Я не знаю, чи ще десь є у світі парламенти, які би зробили те, що зробили ми. Так тоді депутати на радощах коментували прийняття Конституції. Президенту довелося змиритися із ухваленням основного закону. Він тоді прибув до парламенту і навіть аплодував. Я хочу перед вами вибачитись. В якійсь мірі... За те, що я, може, не зовсім коректно стимулював цей процес. Радість була безперечно велика. Президент виступив без папірця. Його перший бачив, як він виступав. І треба сказати, що розумно виступив. Вибачився перед депутатом, визнав їх заслуги. Та ніч якраз і була присвячена переконанням і диспуту. Це був приклад того, як навіть в тих складних умовах депутати знаходили слова, аргументи, переконання, аби проголосувати. І проголосували. Історична, проте недосконала. Так часто говорять про основний закон в Україні. З 1996 року Конституцію змінювали щонайменше 6 разів при кожному президентові. Приходить президент і все починається з того, що міняється Конституція. 6 президентів, 6 змін. Ну так ми доведемо це до абсурду. Та вже довели. Я ремарку таку робив, що в нас є проблема, але не в змісті Конституції, а в тому, що вона не дотримується. І влізуть у Конституцію, втручаються в її зміст якраз представники оцієї гілки влади. Творці Конституції переконані, закон має слугувати народу. Для цього треба у відповідність привести все законодавство та прописати захист, щоб ні в кого не було спокуси узурпувати владу та писати основний закон під себе. В деяких питаннях потрібно звернутися до народу. Яка нам держава потрібна? Парламентська, президентська, президентська, чи чисто парламентська, я не знаю. Доведеться звернутися, щоб народ висловився. Тільки з цього питання. І шляхом всенародного референдуму ухвалити текст, а окремо виписати, там є підготовлений розділ, який називається «Захист Конституції». Вся українська зборя дають оцінку цьому варіанту. Президент послання дає не в парламенті, а на всенародному зборах, які, по суті, представляють весь народ. Хоч українська конституція в свій час отримала схвальну оцінку міжнародної спільноти, продовжує зазнавати змін і вдосконалюватися, аби не бути просто книжечкою із набором статей та розділів. Ідеальних конституцій не існує, однак дієві все-таки є. Світлана Демчук, Олександр Козуб, новини «Правда тут». Співак, народний артист України Іво Бобул, схоже, злукавив, коли в минулому році сказав, що пожартував про намір стати президентом. Принаймні, у політику зірка точно зібрався.
Так, Бубул вирішив балотуватися до Верховної Ради від партії «Патріот» на позачергових виборах. Відповідна інформація з'явилася на сайті Центральної виборчої комісії. Його зареєстрували кандидатом у народні депутати 25 червня. У виборчому списку він вказаний під номером 5. В умовах реформації, до того ще й децентралізації, без лікарні залишилися мешканці села Германівка, що на Київщині. Та окрім втрати понад півсотні робочих місць, без права на медичну допомогу залишилася не одна тисяча людей. Це мешканці не лише Германівки, а й усіх навколишніх населених пунктів. Адже лікарня у районі була одна. З проханням про відновлення медзакладу селяни оббили пороги як сільських, так і районних депутатів. Ті ж, у свою чергу, вийшли пояснити, що ж стало причиною обмеження їхнього права у доступній медицині. Пропрацювавши у лікарні 10 років, Надія до сих пір не розуміє, як можна було зачинити двері чи не єдиного медзакладу в регіоні. Люди були старі, куди вони поїдуть? У Бога вони не доїдуть, тому що далеко, і кому вони нужні. До холу медичного закладу на розмову до розлючених селян приїхали як чинні нардепи, так і ті, хто лише хоче потрапити до парламенту. Ми разом захищаємо інтереси. І я постійно, як голова Обухівської районної ради, був завжди з вами і приїжджав, вирішував всі питання. Ну два роки, де ви були? Ну а чого не рішили це питання? Та тут у полеміку із селянами вступила кандидатка у народні депутати України по 94-му виборчому округу Лариса Ільєнко, яка не підтримує реформи виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Прошу, давайте не будемо скандалити. А решим раз и навсегда свои проблемы и будем правильно двигаться в юридической плоскости. Для того, щоб вам здесь жити і вам здесь лічитися. Та радіти селянам дійсно нічому. Замість 80 медиків у їх лікарні зараз залишилося лише 2 лікаря первинної ланки. Чи справді ситуація настільки критична до Германівки, завітала і лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко. Я просто хотіла поговорити безпосередньо з вашими лікарями, подивитися на власні очі, як живе ваша лікарня, і не дати насправді далі закривати наші медичні заклади. За словами нардепки, Україні бракує впровадження страхової медицини, адже кожен, хто працює, має право на доступну медицину. А пенсіонери та діти мусять лікуватися державним коштом. Можна воочію побачити реформу охорони здоров'я. От подивіться на ці ліжка, подивіться взагалі на те, що перетворили прекрасну лікарню. Ще у 13-му році лікарня могла розмістити у своїх палатах понад півсотні пацієнтів, але реформа мала на меті децентралізувати медичні структури, що і стало причиною закриття таких сільських лікарень. На сьогоднішній день всі ті люди, які лікувалися тут з 18 навколишніх сіл, вони лікуються в Обухівській районній лікарні, яка знаходиться в місті Обухів. Їм, звичайно, дуже важко звідси добиратися. Треба було больниці, і персонал хороший, обслужували, в'язувалися. Ну все, всі були в больниці. Ніхто не хотів в Обухів їхати, щоб в лікарні полежати. Та скоротивши кількість робітників, влада аж ніяк не заощаджує кошти, адже приміщення лікарні, у якому відтепер працює лише 2 терапевти, потребує постійного фінансування. На 2018 рік вартість утримання усієї будівлі разом із зарплатами лікарів становить 1 700 000. Трошки більше тисяч гривень. То чи вдасться політикам відновити роботу медзакладу, невідомо і мало ймовірно. Адже аби пацієнти могли відвідувати усіх лікарів, а ті у свою чергу повернутися до своїх робочих місць, потрібно зупинити дію медичної реформи. Новини «Правда» тут. Рекордні ціни на помідори в Україні почали падати. Овочі на оптових ринках продають по 23-28 гривень за кілограм. У порівнянні з минулим тижнем вартість овочів подешевшила на 20%. При цьому на півдні вартість помідорів ще нижча – 18-23 гривні за кілограм. Незважаючи на це, ціни на томати залишаються високими, як для кінця червня. У минулому році їх продавали у 2 рази дешевше. Здорова молодь, гідна нація. У Вінниці активісти розпочали ліквідацію написів, що популяризують інтернет-канали зі збуту наркотиків. Слід зазначити, що подібні заходи тут проводять вже не вперше. Разом з активістами у антинаркотичний рейд цього разу вирушили і наші кореспонденти.
27-річний Георгій прийшов підтримати акцію з боротьби з наркотиками. Зізнається, що досить тривалий час і сам вживав заборонені речовини. Проте зараз перебуває на лікуванні. Хлопець певен, що знищення такої реклами допоможе врятувати чиєсь життя. На даний момент я в ремісії знаходжусь, прохожу курс свого лічення і борюсь проти наркотиків, проти цього всього. Це хороша акція, я рад в ній прийняти участь, зі всією душою, зі всією відповідальністю відношусь до цього. Для мене це шаг к новому, шаг к лучшому, шаг к исправлению. Організатори заходу кажуть, що реклама інтернет-магазинів з продажу наркотиків на вулицях міста – це найкоротший шлях до залежності. Варто просто перейти за посиланням на сторінку онлайн-месенджера. На фасадах зданій зараз пишуть сайти, через які розпространяються наркотики для молодежі. Так як ми займаємося допомогою алконаркозалежним, то клієнти, які попадають до нас на центр, вони розповідають, де вони беруть препарати. Ми, боремось з цим. Разом з активістами ми рушили в пошуках реклами наркотичних засобів. Та довго шукати не доводиться. Позитивно. В плані того, щоб замальовувати? Так. Тому що це є негативним наслідком розвитку нації в подальшому. Ця проблема зараз поширена. Гуляєш десь з дитиною біля гаражів, валяються шприци. Це ненормально. На цьому організатори антинаркотичного рейду зупинятися не планують. Уже готуються до наступного рейду. Запрошують до нього й усіх охочих. Новини «Правда тут». Бачу, можу, допоможу. В Одесі стартував велопробіг для людей із вадами зору. До участі зголосилися роверисти з різних куточків України. За 8 днів, що триватиме захід, відчайдухи на двоколісних здолають до 5000 кілометрів. Подробиці далі у сюжеті. Перед стартом учасники діляться на пари, готуються їхати на тандемних велосипедах. У молодості Світлана регулярно брала участь у велозмаганнях, а коли втратила зір, улюблене хобі не полишила. Уже 5-й рік поспіль їздить у проєкті тандемом. Ось тут тонкость така, що треба договоритися на старті, що ми робимо, як зупиняємося, як сходимо з велосипеда, як стартуємо. Сразу обговорити, потім ніяких складностей немає. А для Андрія це перший заїзд. Заради нього чоловік приїхав із Сімферополя. Двоколісні любить з дитинства, та коли втратив зір, займатися улюбленим хобі стало важче. Це мій перший велозаїзд. Мені пропонували мої друзі і однокласники, сказали, хочеш? Я сказав, дуже хочу, тому що я люблю кататься на велосипедах, но самостоятельно, как инвалид, не могу управлять ним, потому что не вижу. Зі своїми пілотами учасники велозаїзду познайомились лише сьогодні. Андрію у компанію дістався велоаматор з Закарпаття. Спільну мову чоловіки знайшли швидко. Зранку і були, такі певні хвилювання, як ми з ним сконтактуємося, як вийде, тому що і на тандем я їжджу перший раз, і хлопчину бачу перший раз, але тут-тут-фу, все нормально, все класно. Ми за якісь лічені секунди синхронізувалися, сконтактувалися, все у нас вийшло. Я думаю, що все вийде. Такий велозаїзд проводять уже 5-й рік поспіль. Раніше учасники рушали на місяць зі Львова до Одеси. Цього року маршрут скоротили. Будемо проїжджати Маяк, Вилково, Вілгород-Дністровський, Затоку. І знову повернемося до Одеси 5 липня о 15:00 на 411 батарею. Загалом за 8 днів учасники мають подолати близько 5000 кілометрів. Новини «Правда тут». Хижаки потребують нашої допомоги. У львівській домівці врятованих тварин не вистачає м'яса, аби нагодувати чотирилапих мешканців притулку. Команда нашого телеканалу не змогла залишитись осторонь, і ми завітали до вовків і лисиць зі смачними подарунками. Більше подробиць вже за мить. Спочатку тваринам треба купити м'ясо. Маю 4 котики і 2 песики, 2 собачки і цей. Тож завжди беру для них. Вона в камеру поставила, вже взяла 4 кілограми. Ми купили десь приблизно 6 кілограмів м'яса. Тут курячі серця, шиї та крила. І тепер із цим презентом рушаємо до домівки врятованих тварин.
тварин є більше 100, від пташки до коня до вовка. Тобто вони всі різні, їхній раціон також різний. Десь більше 20 хижаків. Наше м'ясо поклали в холодильник на зберігання. Також на кухні можна побачити і інші продукти, які здебільшого принесли до притулку небайдужі львів'яни. Переважно готуємо сирим м'ясом, але час від часу варимо каші, додаємо туди овочі, фрукти, ну і м'ясо відповідно. Тобто вони звідти отримують вітаміни, які їм потрібні, бо в природі вони харчуються не тільки м'ясом, також їдять різні ягоди, ну, фрукти, які знайдуть. Далі нам показали та розказали, як годують тваринок. Їжу ховають по різних куточках вольєру. І роблять це не просто так. Знаходять, робиться для того, щоб їм не було сумно. І вони більш-менш себе в природньому середовищі відчували. Від єнотовидних собак переходимо до лисичок. Всередину нас не пустили, оскільки тваринки побоюються чужих людей. До речі, годують звірів не тільки працівники притулку для тварин, а ще й відвідувачі. Я бачила в мережі Facebook інформацію про домівку врятованих тварин, і мене зацікавило, оскільки люди дійсно займаються хорошою справою. І вирішили навідатись до них в гості. Сьогодні вперше тут. Спочатку нам було дуже страшно зайти до козенят навіть, але через півгодинки десь ми оговталися і з радістю допомагаємо, так що це явно не останній наш раз тут. А ці два вовки – брат та сестра. Нещодавно їм побудували цей просторий вольєр. До того, як вони потрапили до волонтерів, їх утримували на території житомирського СІЗО. Коли ми підходили до клітки, вони реально пісили під себе, боялися. Вони вічно ховалися, від людей втікали. Зараз вони, як бачите, зараз ховаються теж людей багато і жара. Ну, коли жара спадає, сонце сходить, вони собі вільно гуляють і як вдома себе почувають. Окрім м'яса для хижаків, волонтери також просять приносити крупи, фрукти та овочі. Ви можете особисто привезти продукти до притулку у парку знесіння, або ж на сторінці закладу у Фейсбуці ви знайдете реквізити банківської картки, на яку зможете переказати фінансову допомогу. За 6 кілограмів м'яса ми віддали приблизно 250 гривень. Це небагато, але цього достатньо, щоб сьогодні тварини були ситі. І знаєте, коли у такий спосіб я долучився до роботи волонтерів, я відчуваю, що сьогодні зробив дійсно щось важливе. Спробуйте і ви. З вами був Давид Бурішвілі, Любомир Чайка, телеканал «Правда тут». На цьому ми не закінчуємо. І далі про стан здоров'я німецької канцлерки, припинення китобійного промислу в Ісландії та хто ж очолив рейтинг найсексуальніших націй. Канцлер Німеччини Ангела Меркель запевнила, що у неї немає серйозних проблем зі здоров'ям. Про це вона заявила в Осиці під час саміту Великої Двадцятки, коментуючи недавні напади тремтіння, що трапилися під час офіційних заходів. Впевнена, що як це з'явилося, так само і пройде. Нічого особливого розповісти не можу. Я відчуваю себе добре, заявила канцлер. Нагадаємо, перший напад тремору був помічений 18 червня, коли канцлер приймала президента України Володимира Зеленського. Підприємства Ісландії оголосили про призупинення китобійного промислу протягом цього літа. Одна з двох китобійних компаній, Ісландія IP Аджерт, повідомила, що під час нинішнього літнього сезону її працівники не будуть полювати на океанських савців. Таке рішення зумовлено тим, що органи влади все більше розширюють прибережну зону, в якій забороняється проводити китобійний промисел. Тому суднам компанії доводиться виходити якнайдалі в море. Справа у тому, що компанія IP Аджерт спеціалізується на ловлі малих полосатиків. Ці савці не дуже великі, тому вихід заради них далеко у відкрите море не вартий того, зазначає менеджмент компанії. Натомість працівники компанії мають намір зосередитися на ловлі голотурії. Друга ісландська китобійна компанія «Хвалур» оголосила ще на початку червня цього року, що її кораблі не виходитимуть цього літа в море для китобійного промислу. У порту острова Лампедуза поліція Італії заарештувала капітана судна німецької неурядової організації Sea-Watch Каролу Ракетті. Раніше італійська прокуратура розпочала слідство щодо капітана. Вона підозрюється в пособництві незаконній міграції та відмову підкорятися розпорядженням військових кораблів. Їй загрожує 10 років за ґратами. Нагадаю, під прапором Нідерландів пошуково-рятувальне судно із 42 мігрантами на борту увійшло в італійський територіальний
територіальні води, ігноруючи заборону Риму, і в ніч на суботу пришвартувалося в порту Лампедузи. Пасажири судна були спрямовані в центр тимчасового розміщення на острові. Їх погодилися прийняти у себе Німеччина, Люксембург, Португалія, Фінляндія і Франція. Врятовані біля берегів Лівії люди перебували у міжнародних водах біля 2 тижнів. Правозахисники підібрали їх із потопаючого надувного човна, на якому вони намагалися перетнути Середземне море і потрапити в Європу. Щонайменше 17 осіб загинули під час падіння 23-метрової стіни в Індії. Інцидент трапився, коли огороджувальна стінка впала просто на ряд будівельних блящаних бараків у місті Пуна. Відомо, що причиною такого обвалу стали мусонні дощі. На щастя, з-під уламків рятувальникам вдалося витягнути 3 осіб, які вижили. Потерпілих оперативно шпиталізували до лікарні. Пошукова рятувальна операція досі триває. Правоохоронці повідомляють, що під завалами можуть перебувати ще люди, тому кількість жертв найближчу добу коливатиметься. Німеччина і Нідерланди об'єднали свої зусилля з метою створення першого в історії військового інтернету. Країни пов'язують свої військові мережі, аби в майбутньому до них приєдналися інші члени НАТО. Нова об'єднана мережа отримає назву Tactical Edge Networking, штаб-квартира якої буде розташована в німецькому Кобленці. А центр технологічного дизайну і прототипування відкриють у нідерландському Амерсфорті. Спершу розробники обіцяють налагодити зв'язок між наземними операціями німецької армії і тактичною комунікаційною програмою Міноборони Нідерландів. Очікується, що Гортання ТЕН обійдеться обом країнам у мільйони євро. Гроші знадобляться на переоснащення десятків тисяч солдатів і транспортних засобів новими сумісними з ТЕН обладнанням. Майже 2,5 тисячі будинків опинилися під водою в Іркутській області Російської Федерації. Регіон підтопили паводки місцевих річок. Кілька днів там не припинялася злива. Наразі на місцевості оголошено надзвичайний стан. Рятувальники на гелікоптерах евакуюють сотні людей. Головна дорога Іркутської області перекрита. Водіям пропонують об'їзні шляхи. Висока вода залила із десяток мостів. Аби уникнути руйнування, їхні основи обсипають тисячами кубометрів ґрунту. Щонайменше 2 людини загинули від сонячного удару в Іспанії. Висока температура спричинила найбільші за останні 2 десятиліття лісові пожежі в Каталонії. Там температура повітря сягнула майже 40 градусів за Цельсієм, а в деяких іспанських регіонах вона ще вища. У сусідній Франції спека взагалі побила історичний рекорд. Уперше метеорологи зафіксували тут плюс 45 градусів. Така температура лише на градус вища, ніж останній зафіксований рекорд у 2003 році. Тоді лише у Франції від задухи померли тисячі людей. У Парижі люди йдуть на вулицю, немов на пляж, у найлегшому одязі з пляшками води, сонцезахисними кремом і покриваючи голову капелюхами, щоб запобігти перегрівань. Тим часом на Чорноморському узбережжі Грузії очікується сильний шторм. Попередження розповсюдила служба управління надзвичайними ситуаціями Міністерства внутрішніх справ країни. Її працівники закликали місцевих і туристів не виходити в море. На Чорноморському узбережжі зареєстрований 4-бальний шторм, і за прогнозами він посилиться. Упродовж берегової смуги встановлені червоні прапорці, які забороняють вхід в воду. Поряд з цим до берегової смуги залучено додаткові групи рятувальників. Контролюючи берег, рятувальники за допомогою гучномовців разів на різних мовах закликають людей дотримуватися норм безпеки. Після штурму уздовж берегової лінії будуть підняті білі прапорці, що позначають дозвіл на вхід у воду. А у Полтаві святкування Дня молоді та Конституції України продовжується. Тут в одному із місцевих парків провели атлетичний забіг, в якому взяли участь більше сотні бігунів з Полтави, Харкова, Києва та Дніпра. Встигла побувати на змаганнях і наша Альбіна Коломієць. Тож далі їй слово. Михайло долучається до марафону уже 4-й рік поспіль. В своїй категорії я брав перше місце у ці 3 роки підряд, да? Ну, від 40 до 50. А в тому році третє, ну, загальне, хоч і не моя категорія, а третє загальне. Маршрут забігу побудований по колу круглої площі. Змагалися не лише полтавці, а й гості міста. За допомогою соцмереж в Фейсбуці я бачив, що буде такий івент, і вирішив долучитися до цього. Дмитро розповідає, що впродовж місяця кожного дня тренувався, аби показати найкращий результат. 3-4 тренування на відновлення, одна інтенсивна тренування інтервальна або біг-ворку і
одне довге тренування. Вікових обмежень у легкоатлетичному дійстві не було. Зокрема, найменшому учаснику лише 7 років, а найстаршому – 80. Валентин каже, аби тримати себе у формі, щоденно займається спортом. Я рано утром просипаюсь, в росі холодно, я купаюсь, я босим щебень протопчу, себе здоров'я я хочу. Потім я форму одягаю, про всі болячки забиваю. Десятку утром пробігаю, себе здоров'я я желаю. До атлетичного пробігу долучилися і 4 бігових клуба Полтавщини. Саме тут, зізнаються, відшліфовують свою майстерність. Будемо бігати 10 кілометрів. Хочемо визначити свій результат, підтримати організаторів. Організатори ж кажуть, що намагалися зібрати легкоатлетів зі всієї України. В цьому році участь приймає трошки більше у нас учасників. В основному через Фейсбук давали оголошення. По закінченню пробігу відзначили переможців та вручили їм довгоочікувані призи. Новини «Правда тут». Українці посіли перше місце в рейтингу найсексуальніших націй світу. Він був проведений під час онлайн-опитування туристичною компанією Big Seven Travel. Відзначається, що участь у опитуванні взяли приблизно 1,5 мільйона осіб. Учасники вказали, що в українців вражаюча зовнішність, тому вони з легкістю очолюють цей топ. До речі, опитуваним не пояснювали конкретно слово «сексуальний», тому кожен його розумів так, як вважав за потрібне. На цьому у мене все. У наступному випуску розкажу про події, що стали визначальними впродовж останніх 7 днів у «Правді тижня», тож побачимось.